З 10 ранку до 13 години чекає на президента Володимира Зеленського Валентина Кущовець. Жінка розповідає, з народження живе в Давидківцях, та також, що приїжджав президент, ще не було. Чекаємо президента. Хочемо, щоб нам ще побудував садик дуже хороший, хочемо, щоб клуб, бо наші діти не мають клубу. Щоб додав нам пенсію, бо у нас дуже мала. Чи президент би наш прожив би за 2000? Я маю 43 роки стажу і маю 2230 пенсій. Повиходили з будинків на центральну вулицю жительки села Марія Батурко і Галина Речин. Кажуть, теж хочуть побачити президента та поставити декілька питань. Може, якісь перспективи, може, він щось і нас почує. Я от вже маю бути на пенсії, а ще тої пенсії не знаю, як коли, хай би відмінили той вік. Таке в нас ніхто на роботу ніде не бере. За цю пенсійну реформу, щоб додали трошки нам пенсії. Так, як мій чоловік, наприклад, довго працював, все, і в нього 1500 пенсія, 1600. Можна прожити? Троє лікарів Давидковецької амбулаторії вимірювали бажаючим температуру та видавали маски, каже сімейна лікарка Наталя Кондратюк. Так як в нас продовжується карантинний режим, організували наш пункт температурного скринінгу для всіх відвідувачів, охочих, які будуть відвідувати даний захід. Масок взяли, я так думаю, що для всіх охочих. У нас до 100 масок. Ми будемо роздавати абсолютно всім, хто це потребує. Маски, рукавички, антисептик, все, як має, все в рамках карантинного режиму. На місці працюють правоохоронці, які слідкують за дотриманням карантинних вимог та правил дорожнього руху, говорить начальник районного сектору превенції ГУНП Хмельницької області Олександр Ташчук. Перша наша основна задача – це, згідно закону України про національну поліцію, ми забезпечуємо охорону громадського порядку та безпеку. Звичайно, це і забезпечення дорожнього руху. Олександр Ташчук додає, всього на зустріч з президентом зібралися близько 250 жителів села Давидківці. Володимир Зеленський приїде, аби подивитись, на якому етапі будівництва дитячого садочку, якого будують з 2018 року, каже сільський голова Олександр Ланкевич. Для села приємно, тому що за наше село знають, пам'ятають. І, надіюся, приїду ще великі гості і пан президент приїде ще на відкриття садочка, яке в нас заплановано на 24 серпня поточного року. Чоловік каже, до приїзду глави держави особливо не готувалися. А як готувалися? Ми вважаємо, що це робоча ситуація. Ми будемо готуватися до відкриття садочка. Тому що приїзд – це робоча, а відкриття садочка – це вже буде дійсно для села. Якраз для села, для людей буде велике свято. Володимир Зеленський поспілкувався декілька хвилин з жителями села Давидківці. Наталя Андрущенко, яка працює вчителькою в місцевій школі, розповідає, що просила особисто президента. Запланувала взяти дарчий підпис в президента на наступний навчальний щасливий, сподіваюсь, рік. І мені вдалося. Ми дуже хотіли, щоб у нас був клуб, тому що будинок культури, тобто в нас в школі немає актової зали, ось тому це дуже нагальне питання. Звісно, що просили допомоги ще і для церкви, і в загальному для села, і для школи, звісно. Але клуб – це така глобальна проблема, мені здається. Обов'язково допоможу. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.